Якісне медобслуговування стає ближчим до мешканців житломасиву Кривий Ріг 41. У селищі Іліча, як донедавна звалась ця частина міста, добігає до завершення будівництва нової амбулаторії. Ця новобудова вирішить проблему сотень людей. Наші мешканці їздять на Червону, то куди, а зараз буде нам добре, і старі, і молоді, і діти, всі будуть в одному місці, і ми дуже вдячні за це всім, хто в цьому залучений, і ми ждемо відкриття. Амбулаторія увійде до складу центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5. Вирішенню життєво необхідних потреб на своєму виборчому окрузі посприяв депутат міськради Олег Ляденко. Він зустрівся із мешканцями та особисто оглянув приміщення новобуду. Я дуже вдячний міським депутатам, усім, хто підтримав ідею будівництва у цьому посілку амбулаторії для людей. У цій амбулаторії будуть і педіатр, і терапевт, і буде автомобіль, який буде під'їжджати людям, яким буде незручно сюди доходити, які будуть обслуговувати на дому. Тут буде і аптечний склад. Послугами нової амбулаторії зможуть скористатися усі мешканці житломасиву. Лікарі та медсестри працюватимуть тут позмінно. У приміщенні діятимуть денний стаціонар, кабінет щеплень і, що особливо важливо для тутешніх жителів, аптечний пункт. По нашим даним, тут проживає чуть більше, ніж 1500 населення, чуть більше, около 300 діток різного возраста. От вони всі тут будуть обслужуватися. Робота амбулаторії буде обеспечена з 8 до 7 вечора. Очікується, що нова амбулаторія запрацює вже за півтора місяці. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.